Пряма трансляція змагань з біатлону та дискусія про те, як відновити зимові види спорту у Чернівцях. На ТРК Буковина продовжує працювати фан-зона зимових олімпійських ігор. Третя зустріч фан-зони зимових олімпійських ігор розпочалася з інтерактиву та призів. Далі тренер зі спортивного орієнтування розповів, як можна відродити зимові види спорту у Чернівцях. Наш край сніжний, а значить можна розвивати ці види спорту. У нас є горнолижні невеличкі підйомники, це в Горбова, в Мігова. Початкові якраз заняття можна проходити там і навчитися кататися на гірських лижах. Цього тижня, в суботу, ми будемо проводити невеличкі такі змагання, поєднуючи орієнтування і лижні перегони. А це Олександр Колчанов. Минулого року на змаганнях чемпіонату світу, що відбувалися у Латвії, він з напарником вибороли перше місце з рогейну – добового спортивного орієнтування. Рогейн, він, як на мою думку, дещо важчий, тому що це суточний. Тобто ми цілий день, 24 години ми бігаємо по лісі. Так, і з ліхтарями, з рюкзаками. Це досить екстремально і, напевне, тому воно мені більше подобається. Перед змаганнями готувалися півроку. Ми з напарником бігали багато, готувалися і технічно, розглядали карти, ну і тренування дали знаки. Сьогодні для фанів Олімпійських ігор з Південної Кореї трансляція змагань з біатлону «Гонки переслідування». Бо мені дуже цікаво вболівати за свою команду, за свого гравця. Найбільше мені подобається дивитися санні лижні, як на санках, санний спорт, бо до скільки кілометрів вони розганяються, як вони так на спинці витримують їхати. Більше всього подобається фігурне катання. Чому? Ну, там дуже гарно, у них гарні костюми, там дуже тяжко триматися на льду. У них дуже сильна витримка. У всіх гравців їм треба дуже добре фізично бути підготовленими, щоб вони витримали цю якби нагрузку, яку дають. А знову у нас корейці. Особливість кожної нашої фан-зустрічі у тому, що ми об'єднуємо спортивних особистостей краю для того, аби вони розказали щось цікаве. Ми можемо собі дозволити показувати 7 видів спорту паралельно. Люди будуть приходити казати, от хтось хоче подивитися біатлон, а хтось хоче подивитися отакий цікавий вид спорту, як могул. От вперше українка представляє його цьогоріч. І ми можемо задовільнити потреби і однієї аудиторії, і іншої. Вхід абсолютно вільний. Більше того, ми запрошуємо всіх. Нагадаємо, по 25 лютого на студії ТРК Буковина працює фан-зона зимових олімпійських ігор. Програму заходів можна переглянути на всіх мультимедійних платформах телерадіокомпанії. Алла Подлєсна, Назар Волошенюк, телеканал Буковина.